84-річна Лідія Сакова говорить, що майже всю свою пенсію віддає за опалення. У помешканні холодно. Саме більше 16 градусів. Саме більше 16 градусів. Ну, це, а в оцій взагалі менше буває. Ну, в оцій, може, на градус, на полградуса, бо там сонечко більше світить. Я в прошлом місяці заплатила 2400, ну, 56 там той, ну, почти 2500. У двокімнатній квартирі Юлія Кименко на термометрі 16 градусів тепла. Жінка каже, холодно через проблеми із котлом. Юлія живе разом із сином, який має першу групу інвалідності. За півтора місяця опять 200. От. Акименко Сергій Николаевич, тільки візити, пожалуйста. Я їх десь должен взяти зі своєї пенсії. За півтора місяця. На тройку він не виключається. Не виключається абсолютно. Труби, що це все ще. Тут же, щоб сину йшло туди. Оце холодно. У 2020 році понад 300 сімей із часів Яру встановили індивідуальне опалення за гроші обласного бюджету. Люди кажуть, що незадоволені якістю робіт та 19 лютого провели громадське обговорення. Я включила печку, яка тільки котел, поставила на мінімум. На мінімум мені котел за місяць. За місяць. Накрутив 370 кубів. Я інтересуюсь у людей, чому так? У мене більше всіх котел, один котел на двойки, а зараз у мене котел стоїть на одиниці. У мене 360 кубов накручено, на одиниці, не пользуюсь печкою. У місцевих мешканців досі немає документів та проєктів на індивідуальне опалення, розповідає голова антикорупційного комітету громадської ради при Донецькій ВЦА Володимир Балкін. І ми сподіваємося, що все ж таки питання людей, які, в принципі, зависли у повітрі, тому що вони не мають документи на котли, які встановлені, не мають документи на ті проєкти, які вони впроваджені в їхніх квартирах. Тобто, фактично, вони зараз не можуть зайти в судовий процес і відстоювати свої права, тому що в них немає суб'єктності для відстоювання своїх прав. Колишній виконувач обов'язків міського голови Сергій Чаус, під час керівництва якого встановлювали індивідуальне опалення, каже, що міська влада не займалася фінансуванням цього проєкту. Замовником робіт була військово-цивільна адміністрація. Міська рада делегувала повноваження військово-цивільній адміністрації, а саме департаменту ЖКХ, які, в принципі, працювали з цим проєктом. Проблематика взагалі міста – це порожнє житло. Є жила квартира і поруч з нею квартири, в яких ніхто не мешкає. Відповідно, там немає тепла. І ось в цьому випадку вже може бути проблема. За словами нинішнього міського голови часів Яру Дмитра Верзилова, документів стосовно реалізації цього проєкту у міськраді немає. Міську раду ніхто нам не передавав на баланс ані котли індивідуального опалення, ані комунікації, ані котельню. Через це ми не можемо вплинути на ситуацію, тому ми вимушені звертатися до обласної адміністрації, до департаменту житлово-комунального господарства, щоб департамент ЖКГ все-таки відреагував, створив комісію, передав документи та привів у відповідність до технічних вимог. Замовником робіт був департамент житлово-комунального господарства Донецької облдержадміністрації. Фахівці департаменту 22 лютого провели виїзну перевірку скарг часовоярців. Питання, які задавали мешканці, це великі рахунки за газ, невдоволеність роботою газового лічильника, недостатність потужності котлів, маленький, на думку мешканців, діаметр труб. Всі ці питання були розглянуті, були надані доручення департаменту житлово-комунального господарства, підряднику, який виконував роботи. Департаменту житлово-комунального господарства було надано доручення звернутися до облгазу. Стосовно поступки води було надано підряднику доручення до 3 березня провести наладку клапанів. До 3 березня, за словами Олександра Кузнецова, також буде передана технічна документація по проєкту до Часовоярської міської ради. Вікторія Личук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.